Активісти благодійного фонду «Волонтери Поділля» швидко сортують продукти. Окрім провіанту, в коробки кладуть ще й дитячі малюнки. Серед активістів – пан Олег. Чоловік особисто повезе передачу військовим на схід. Страшно, трошки є, але здоровий якби страх. Чому я? Ну, а хто, якщо не ми? Пан Олег розповідає, бійцям важливо відчувати підтримку, знати, що про них турбуються та пам'ятають. Як малі діти. Хочуть бачити цей сторони людей, хочуть знати, що за них турбуються, не забули. Спершу подільські волонтери вирушать на північ Луганської області до батальйону «Айдар». Нам надали люди УАЗа бортового, ми його відремонтували. Зараз ми хочемо їм його відвезти, а далі буде вже розвозити продукти по наших військових частинах, в тому числі 8-й полк буде заїжджати на півночі Луганської області, потім на зворотній дорозі буде заїжджати в Донецьку область. Активісти кажуть, завжди намагаються передати бійцям щось смачненьке. Обов'язково везуть солодощі, шоколад та свіжий хліб. Запевняють, провіанту українським військовим вистачає. Та, як і раніше, захисникам України бракує технічного оснащення. Нічні прилади нічного бачення, це тепловізори, це нічні приціли, тобто це найважливіше. Ну, зрозуміло, зараз, як почалась четверта хвиля мобілізації, що потреба буде і в касках бронежилет. Надія Куриляк, Володимир Паламар для інформаційного випуску.